Це ви реєстр, як так, прописка або інше. Зараз це зручно, можна прямо в пологовому будинку або в ЦНАПі оформити цю послугу онлайн і отримати всі потрібні і внести себе до реєстру свою дитину і отримати всю допомогу, все оформити. Дуже зручна послуга, комплексна. І я рахую, що у нас і надалі будуть з'являтися такі комплексні послуги, які допоможуть нам менше витратити час на відвідуванні різних закладів. А в умовах пандемії це першочергово, тому що чим менше людина буде відвідувати таких місць, скопчення людей, то це буде гарно.